У Залозецькому відділенні пошти вперше погасили власну марку. Вона приурочена до 500-річчя з надання Магдебурзького права залізцям. На ній зображений місцевий герб – ікона Діви Марії з дитям. Тираж 500 штук, розповіла начальниця відділення Ольга Гавришко. За її словами, аби придбати марку, до неї вже зверталися уродженці залізців, які тепер живуть на сході України. Автор зображення на цій марці – художник-переселенець Харкова Юрій Клапоух. Коли я писав, то цей герб так перетворювався в ікону, і вийшла така ікона герб, бо це перше в житті моє. Так вийшло, бо як пишеш щось, то що намітив, ти пишеш. А тут намітив написати герба такого розміру, але якось вийшло. Ікона – це маленьке, таке диво. Залозецький краєзнавчий музей також підготував до цієї річниці конверт. На ньому запис у книзі реєстрації документів Польського королівства про надання селищу Магдебурзького права. Директор музею Василь Ільчишин розповідає, Залізці – одне з найдавніших містечок на заході України. Право на самоврядування воно отримало на початку 16 століття. В той час Мартин Кам'янецький, власник містечка Залозці, поклопотався до короля Польщі Сигізмунда I щодо отримання Магдебурзького права. І, як свідчить метрика корона, 4 січня 1522 року Сигізмунд I видав грамоту на отримання Магдебурзького, на надання Магдебурзького права Залозцям. Магдебурзьке право передбачало собою самоврядування місту. В той час, відповідно до грамоти, місто звільнялося від податків на 12 років і надавалося право на проведення двох щорічних ярмарків у Залозцях. Діана Качуровська, новини на Суспільному. Тернопільщина.